засвідчує, які ж у нас зими. От червона риска, та пунктирна, вона відповідає нормальній, скажімо, нормативній зимі в умовах України. І ми бачимо, що 5 останніх років зими були теплі, відповідно, і витрати фактичні, вони є заниженими від нормативу, будемо говорити, від нормальних умов зими. А що ж робити, якщо раптом наступна зима буде такою, як от 6-7 років назад? Відповідно, виникне питання пошуку коштів на забезпечення оплати енергоносіїв. І це питання, як правило, постає наприкінці року, коли вже, ну, да, рве і по зарплаті іноді традиційна проблема нестача фінансового ресурсу на оплату педагогів і медиків. І, відповідно, вишукати якийсь додатковий ресурс буде досить проблемним. Тому ці ризики треба враховувати і передбачати. Якраз запропонована система спрацьовує на упередження такого ризику. Крім того, країна переходить на середньорічне бюджетування, тобто вже в бюджетному кодексі прийняті зміни, і прогноз бюджету буде складатися на 3 роки. Відповідно, знову ж таки, проблема, а яким чином рахувати витрати на енергоносії, спираючись на фактичні показники? Тобто, ну, в умовах 2019 року, 2020 рік рахувати досить просто. Але якщо ми будемо говорити про 2021-2022, який факт брати? Чи знову ж брати факт 2018 року скоригований на якийсь ріст? Тобто виникає багато дискусійних питань. В взаємовідносинах між розпорядником коштів і фінансистом виникає питання, а як домовитись про, перше, про кількість в натуральному вираженні, скільки гігакалорій закладати на ту чи іншу бюджетну установу. І друге питання, який тариф застосувати. Так от ми пропонуємо все ж таки питання визначення кількісних показників зняти з порядку денного і відповідно визначатися виключно на рахунок розміру тарифу чи його прогнозованого росту. Це значно полегшить роботу і буде, знову ж таки, забезпечувати прозорість процесу планування. Цей процес буде зрозумілий для всіх. Насправді, при такому підході можна планувати не тільки на 3, а й на десятки років вперед. Головне тільки домовитися про зростання тарифу. Хоча цей елемент, він теж мінімально, скажімо, ризик помилитися зведений до мінімуму. Зараз поясню, чому. Власне кажучи, рахувати бюджет дуже просто. На 3 роки в тому числі, да? Тобто структура бюджету складається з видатків на заробітну плату, з видатків на енергетичні ресурси і з видатків на поточне утримання. Бюджет розвитку, він так окремий і на кошторис установи не впливає. Так от, знаючи, який розмір заробітної плати, чи знову ж таки темпи росту заробітної плати будуть в наступних роках, чи там, скажімо, темпи росту тарифу на енергію, знову ж таки, інфляційні процеси, можна порахувати абсолютно легко бюджет на 3 роки, і це варто робити. Це дасть впевненості всім учасникам процесу, і ми будемо рухатись до якихось таких більш окреслених показників. І, звичайно, у всіх учасників процесу є спільна мета – це економія енергетичних ресурсів. Для когось це виливається, зрештою, в заощадження фінансових ресурсів, знову ж таки, тут зона інтересів фінансистів. Зона інтересів завгоспів конкретно, чи енергоменеджерів, знову ж таки, отримання фінансової винагороди від скорочення споживання енергоресурсів. Спілкуючись отак з пересічними людьми, навіть часто лунають такі вислови, а для чого мені займатися, якщо ту економію я не побачу, і її в кінці року там перенаправлять, чи в процесі року перенаправлять на якісь інші витрати, які не забезпечені бюджетними асигнуваннями, або ж виникла там, скажімо, термінова нагальна потреба. Звичайно, за таких умов треба запроваджувати систему, яка буде гарантовано спрямовувати економію розпоряднику і залишатися саме, власне, в його розпорядженні. Тоді розпорядник буде називатися розпорядником не номінально, а реально. Він буде розпоряджатися тією
зекономленою сумою коштів. І мета конкретно завгоста або енергоменеджера установи, вона полягає в дотриманні нормативної температури всередині будівлі. Також важливо зменшити споживання енергетичних ресурсів і на основі цього отримати фінансову винагороду в результаті експлуатації будівлі. І конкретно ось механізм, як це може працювати, як це працює вже в Житомирі. Перш за все, тут складно зразу, скажімо, на це погодитися, але помисливши, варто планувати витрати на енергію більше факту споживання за попередній період. Тобто, ви бачите, якщо взяти за умовно норм, скажімо так, умови холодної зими, ми маємо запланувати певну кількість енергії в забезпеченні 100% потреби установи. От уявимо собі, що зима 2020-2021 років буде надто холодною. Відповідно, нам потрібно передбачити ресурс на весь опалювальний період. І так він буде більший, цей ресурс, ніж факт споживання попереднього року. Але за результатами використання коштів, за результатами опалювального сезону, варто провести аналіз, за рахунок чого відбулося зменшення споживання. І якщо застосувати систему фінансового стимулювання, то за інших рівних умов виявиться, що на видатки по оплаті власної енергії коштів витратиться значно менше, а економія їх має бути перерозподілена, і зараз поговоримо про ті напрямки, куди ж вона може бути перерозподілена. Але перед тим давайте поговоримо про те, як визначити ось цей базовий рівень, як цю граничну межу можна визначити. База енергомоніторингу дала нам можливість проаналізувати залежність кількості теплової енергії, яка споживається установою, від зовнішньої температури. І якщо обернути графік температури, ми бачимо пряму залежність. Ну, це очевидно і зрозуміло. Чим холодніша погода, тим вище споживання тепла в натуральних одиницях. Я не буду свідомо, скажімо так, детально зупинятися на елементах визначення базової лінії. Перепрошую, говорився навіть, ми свідомо відходимо від терміну базова лінія, тому що базова лінія – то в загальному розумінні факт за 3 роки споживання енергії і використовується для енергосервісних контрактів. І в даному випадку це, не знаю, з якого моменту мене було не чути, я повторюсь трошки. Ми свідомо відійшли від визначення базова лінія, тому що базова лінія – це факт фактично за 3 роки, факт споживання, середній факт споживання за 3 роки теплової енергії чи будь-якого виду енергії в натуральному вираженні і використовується здебільшого для енергосервісу. Але, на наш погляд, доцільніше все ж таки рахувати таку умовно нормативну кількість тепла, яка має бути спожита установою при будь-якому температурному режимі зовнішнього і навколишнього середовища. Тобто, ми виводимо базовий рівень на підставі даних енергомоніторингу. І цей базовий рівень, він підлягає коригуванню за результатами кожного опалювального сезону. Рахуємо на 100% витрат по тепловій енергії, як в кількісному, так і в вартісному вигляді. Але за результатами опалювального сезону визначаємо, скільки ж по факту мала б установа витратити гігакалорій і, відповідно, витратити коштів. Запровадивши таку систему, можна визначити вплив факторів, які забезпечили, власне, економію в грошах. В першу чергу, це може бути відхилення тарифу, тому що ми можемо прогнозувати 1% зростання, а по факту, чи в більшу сторону зростає тариф, чи в меншу,
ну, скажімо так, точно наперед спрогнозувати не вдається, на жаль. Ми можемо визначити вплив погодних умов, відхилення температурного режиму навколишнього середовища, а також все решта то буде економія, яка спричинена експлуатацією будівлі персоналом закладу, впливом завгоспів, енергоменеджерів на цей процес. Якраз, от іще раз цей слайд покажу, при цьому, до речі, одне зауваження, базовий рівень і граничний ліміт, оці терміни. Граничні ліміти теж всі розраховують і доводять, і знову ж таки, як визначається той граничний ліміт. Ну, при формуванні бюджету, ми вже говорили, факт множимо на прогнозований тариф і отримаємо кількість бюджетних асигнувань. Після затвердження бюджету ці цифри доводяться до розпорядників коштів з вказівкою встановити граничний ліміт. Що робить розпорядник коштів? Він суму бюджетних асигнувань розділяє на прогнозний рівень тарифу і виводить граничний ліміт, який, по суті, є тим же фактом споживання за попередній період. І з року в рік той граничний ліміт гуляє, будемо говорити, відхилення буває досить значні. По-перше, це, ну, така робота, скажімо, яка не має певного сенсу. І якщо взяти за основу, що граничний ліміт це і є встановлений базовий рівень, то виходить, що граничний ліміт буде один на всі роки для установи, ну, на період, скажімо так, її діяльності до чергової певної термомодернізації. Тому якраз іще один позитивний ефект від запровадження такого механізму – це чітке і зрозуміле встановлення граничних лімітів. Нас більше цікавить ось третій стовпець, тобто що робити за результатами планного року. Якраз ось треба розкласти витрати на енергоносії і економію визначити в залежності від тих факторів, які її спричинили. Звичайно, математично можна вирахувати, як вплинув тариф, тобто це абсолютно проста арифметика. Трошки є роботи над коригуванням базового рівня, тобто визначити, який базовий рівень фактичного використання енергії по результатам року. І це робота, скажімо, спільна, як людей тих, які відповідають за використання енергії в конкретній установі, так і енергоменеджерів галузевих управлінь і, зрештою, енергоменеджера міста. Вони спільно розробляють ці розрахунки, перевіряють, аби не було певних якихось неточностей і помилок. І різниця, ця різниця, на наш погляд, може бути в межах 5% від загального обсягу витрат на енергію. Це той потенційний, я так скажу, обсяг ресурсу, який може бути зекономлений внаслідок регулювання споживання енергії з боку завгоспів або енергоменеджерів. Тобто, ну, які це заходи? Це малобюджетні певні заходи, теж не будемо детально на них зупинятися, але вчасне провітрювання, там, скажімо, регулювання споживання енергії в залежності від доби, від зовнішніх чинників, від температури, знову ж таки, це все дасть певний ефект, але він не буде, на наш погляд, більшим за 5%. Навіть за нормальних умов зробити 2% економії – це вже буде великим досягненням. І ось тут якраз є, скажімо, квінтесенція цього механізму, тому що, зрозуміло, видатки на оплату енергоносіїв мають бути сплачені енергопостачальнику. Те, що зекономить погода або ж та економія, яка виникла внаслідок відхилення тарифу, тобто у випадку його меншого зростання, це є насправді економія не установи і не може бути використана установою. Пропонується спрямовувати такі суми на фінансування заходів з енергозбереження. Ось тут якраз для фінансистів, для економістів є поле зацікавленості. Тобто, ну, напевно,
чи не єдиним стратегічним документом у багатьох містах, маю на увазі реально діючим. На сьогодні є план дії сталого енергетичного розвитку, або ж, вже можливо, план дії сталого енергетичного розвитку і клімату міста вже розробляють. Тобто потреба в його фінансуванні значна. І, як правило, кошти, скажімо так, виділяються в залежності від пошуку джерел фінансування. Хтось там, скажімо, обґрунтовано виділяє з бюджету розвитку, хтось шукає зовнішнє запозичення або ж гранти залучає. Разом з тим можна забезпечити стабільне джерело фінансування таких програмних документів. Тобто у нас є пакет заходів, які потребують фінансування, і в нас є потенціал економії внаслідок зміни температури і тарифу, який може щопівроку спрямовуватися на фінансування таких планів. А ось та різниця, залита на слайді зеленим кольором, вона має лишитися в розпорядженні бюджетної установи і бути спрямована на матеріальне стимулювання. Це не обов'язково може бути виплата премії, це можуть бути і подальші заходи з енергозбереження, малобюджетні, заміна ламп, там не знаю, що придумає конкретний працівник. Але жорстко регулювати напрямки використання цих коштів не варто. Варто лишити право розпоряджатися цими коштами керівництву установи, для того, щоб вони були зацікавлені в максимальному отриманні такої економії. І, відповідно, має діяти 100% принцип. Ну, да, від чого залежить споживання енергії, власне, від тривалості опалювального періоду, від зовнішньої температури повітря, внутрішній стан, да, виникає питання, щоб не допускали, скажімо так, недотопів. Не можна економити на споживачах, ставлячи їх в некомфортні умови. Культура експлуатації закладу якраз буде впливати максимально на цей процес. Ну, режим роботи закладу, звичайно, тому що одна справа – це лікарні, інша справа – це школи. Разом з тим всі можуть вживати таких заходів. Так от, конкретний приклад – це реальні об'єкти за 2018 рік по місту Житомиру. Насправді це школа і садочок, і ви бачите, можете бачити, що за розрахунками, скажімо так, потрібно було витратити по першому закладу 697 тисяч, от подивіться, зверніть увагу, з жовтим залито, 697 тисяч 532 гривні 33 копійки треба було. Да, бюджетних асигнувань було закладено на 2018 рік. А фактично використано енергії через гроші, будемо говорити, да? Тобто фактичні витрати грошові пішли 697 тисяч 532 гривні, але без копійок. Тобто от так гарно спланували, що 33 копійки відхилення. Чи правда це? Це неправда, і така ситуація переважно у всіх бюджетних установах України, тому що ті гроші, які лишаються наприкінці року невикористаними, як правило, розпорядники просять постачальника виписати рахунок на більшу суму, і в січні до середини лютого у них є така переплата, скрите авансування, його не видно, тому що начебто установа на цю суму грошей спожила енергії, а насправді ж так не відбулося. І, відповідно, добре ще не так прикро, коли постачальник енергоресурсів є комунальним підприємством. Але якщо це взагалі немає, ця структура не має відношення до муніципалітету, то чому вона має кредитуватися за рахунок бюджетних грошей? Причому ці гроші – це в тому числі і гроші, які установа мала б спрямувати на власне забезпечення, на матеріальне стимулювання тих працівників, які таку економію забезпечили.
Інший заклад, садочок, ви бачите, да? Рівно 20 тисяч відхилення. Виявляється, що протягом року так були перенаправлені гроші з енергоносіїв, 20 тисяч зняті, не пам'ятаю, і неважливо, чи то на оплату харчування, чи на інші потреби. І відповідно до копійки, знову ж таки, сплачені за споживання енергії. Хоча, якщо розкласти от фактори, які вплинули на економію, ви бачите, передостанні 4 стовпчика, як вплинув тариф, тобто тариф навпаки зріс і, скажімо, призвів до збільшення витрат в грошовому виразі. А от погода на 49 тисяч забезпечила скорочення споживання енергії. Відповідно, начебто по цьому розрахунку виходить, що від експлуатації економії не відбулося, навпаки, 30 майже 5 тисяч, ну, скажімо так, неправильна експлуатація, виходить, була будівлі. Насправді, якщо авансові переплати ці викинути з розрахунку, тобто викинути вплив цього фактору, так от, якщо усунути той фактор, тобто якби установи не авансували постачальника, вони б мали можливість зекономити, зокрема, школа, наприклад, 25 тисяч майже, садочок 23 тисячі, і, звичайно, пустити на власне матеріально-технічне забезпечення, на стимулювання працівників. При цьому надзвичайно важливо дотримуватися принципу. Тобто, якщо таку систему запроваджувати, то видатки на енергетичні ресурси не можуть бути перенаправлені в період планового поточного року, вони не можуть бути перенаправлені на будь-які інші напрямки. Тобто, за рахунок цих видатків, цих бюджетних асигнувань, можна оплачувати виключно спожиту енергію, спрямовувати їх на енергозбереження, коли за результатами, да, пропонується, до речі, аналіз проводити раз на півроку. Були пропозиції щоквартально робити, і хтось таке робить, знаю, із колег, але тут дуже великий пласт роботи, причому він припадає, скажімо, там на період опалювальний, краще за результатами опалювального періоду, там на 1 липня вивести показники, і відповідно наприкінці року вже теж, верніше, вже навіть в січні, в лютому рахувати той потенціал, який зекономлений. І таким чином дати можливість кожні півроку використовувати або на заходи з енергозбереження, або на матеріальне стимулювання. Тобто, варто відмовитися від перекидок на будь-які інші напрямки витрат в процесі виконання бюджету. Це принципово важливо, тому що буде в інакшому випадку спотворена картина. І чого слід очікувати, до чого готуватися і що може негативно вплинути на запровадження такої системи. Перш за все, і, до речі, тривалий час ми працювали над даним питанням через те, що заклади освіти, чомусь так традиційно склалося в Україні, мають спільний бюджет, такий глобальний бюджет. В умовах глобального бюджету, власне кажучи, можна це запроваджувати, але то надто складно, тому що вести облік по кожній бюджетній установі за таких умов досить непросто. Сьогодні ситуація поправлена. Закон про освіту, стаття 22-23, передбачає автономізацію закладів освіти. Це означає, що вони мають бути, власне, вони за статусом завжди були юридичними особами, але по факту не мали рахунку. І якщо заклад є автономним, він зобов'язаний відкрити в казначействі рахунок, покласти кошторис, і тільки через такий інструмент можна забезпечити контроль за виконанням цього кошторису, контроль за реальною економією фінансових ресурсів, в тому числі спрямованих на оплату енергії. В умовах, ще раз повторюся, спільного бюджету це можливо робити, але це дуже великий пласт додаткової роботи, причому людський фактор може спрацювати, скажімо, на викривлення даних.
Звичайно, такий механізм неможливо запровадити за відсутності політичної підтримки. Треба знайти розуміння і у керівництва міста, і у депутатського корпусу. І наступний такий же елемент – це ідея має бути розділена всіма учасниками процесу, особливо ключовими гравцями – фінансистами, економістами, керівниками профільних управлінь. Тобто всі мають зрозуміти, як це працює, всі мають зрозуміти, який інтерес у кожного в запровадженні такого інструменту, і як позитивно він загалом може спрацювати на організацію роботи в муніципалітеті. Разом з тим, якщо буде недотриманий той принцип, про який я говорив, повернуся до попереднього слайду, видатки на енергію мають бути спрямовані виключно на оплату енергоносіїв, а економія виключно на заходи з енергозбереження і матеріальне стимулювання. Ні на які інші цілі і напрямки. Звичайно, якщо не дотримуєтесь такого принципу, не спрацює, на жаль. Ну і підвищення культури управління, звичайно, якщо не управляти будівлею, то і можливо і не буде тієї бажаної економії. На цьому слайді ми зобразили ті нормативно-правові акти, які в муніципалітеті запроваджувались для того, щоб дійти до сьогоднішнього стану. Тобто, звичайно, починалося все з підписання угоди мерів у 2012 році, запровадження системи енергетичного моніторингу, тому що, по-перше, треба база даних для обрахунку базового рівня, і, відповідно, потрібен інформаційний матеріал для оцінки фактичного споживання в плановому чи в поточному році. План дій сталого енергетичного розвитку, звичайно, передбачив такий пункт, як запровадження матеріального стимулювання. Відповідно, були створені і інституції, зокрема, от відділ інфраструктурних проєктів в 2016 році, який відповідає за енергозбереження. План дій сталого енергетичного розвитку як стратегічний документ в Житомирі реалізується цільовою програмою нижчого порядку, чи, вірніше, навіть, ну, скажімо, з меншим кроком виконання. Співпадає так, що в 2017 році розроблений муніципальний енергетичний план теж закінчує свою дію в 2020 році, але той план дій сталого енергетичного розвитку і клімату, який буде розроблений до 30-го року, буде також виконуватись цільовими програмами з кроком 3-4 роки виконання. І в 2018 році місто Житомир отримало європейську енергетичну відзнаку, вручення якої відбулося зовсім нещодавно. Думаю, багато хто з вас бачив, слідкував за цією подією і в Фейсбуці. Власне кажучи, та робоча група, котра забезпечила роботу над впровадженням європейської енергетичної відзнаки, стала основою для розробки і впровадження механізму стимулювання. Що стосується конкретних нормативних актів, які стосуються даного питання, то перш за все необхідно розробити і затвердити власну методику визначення базового рівня. Тому що це має бути, ну, скажімо так, правило, запроваджене на території. Є методика, на підставі якої розраховується базовий рівень. В Житомирі така методика затверджена рішенням виконавчого комітету. Звичайно, краще б навіть затверджувати рішенням ради, але оскільки це такий, скажімо, пілотний проект у нас був, то для того, щоб, можливо, десь певні корективи в разі виявлення оперативно вносити, дана методика затверджена рішенням виконавчого комітету. Ну, знову ж таки, які правила у кого діють, мається на увазі, хто вносить на розгляд ради, хто на розгляд виконкому. Власне, головне, щоб склалися відносини. Бо якщо буде нормативний акт, а не буде відносин, такий нормативний акт не буде виконаний. На підставі методики визначаються базові рівні, і теж вони мають бути затверджені. Такі базові рівні затверджені рішенням виконавчого комітету. На підставі цих базових рівнів розпорядники коштів, фінансисти планують видатки в грошах.
беручи за основу натуральні показники. І, до речі, якраз це рішення є таким, що встановлює граничні обсяги витрат на енергію, ліміти в натуральних показниках. І наприкінці 2018 року рішенням міської ради затверджено положення про стимулювання заходів з енергозбереження. Тут принципово важливим є затвердження саме рішенням ради, тому що рішення ради не можна відмінити, і це додає самому процесу стійкості певної. Тобто не можна просто завтра передумати і відмінити запроваджений порядок. Які результати можуть бути в результаті запровадження, перепрошую за тавтологію, такого порядку? Ну, перш за все, це не потребує фінансового ресурсу додаткового. Навіть якщо на перший погляд здається, що плануємо витрат більше, ніж можна було б планувати, я маю на увазі на енергію, да? Тобто можна було б порахувати по факту споживання, але в даному випадку ми дещо більше плануємо витрат. Це не означає, що це якийсь додатковий фінансовий ресурс. Це той ресурс, який потенційно через півроку спрямовується уже на заходи з енергозбереження, передбачені в стратегічних документах, в оперативних документах. Тобто це такий, скажімо, резерв, який дозволяє забезпечити виконання намічених заходів. Безумовно, в результаті такого застосування такого порядку буде зменшення споживання енергетичних ресурсів. Кожен керівник установи, кожен працівник, відповідальний за споживання енергії, буде зацікавлений скорочувати споживання енергії. І внаслідок цього він матиме можливість обґрунтовано, тут ключове слово, обґрунтовано отримувати винагороду. Тому що ситуативні речі, да, наприклад, в умовах безпорядку. Так, є сума коштів на оплату енергоносіїв. Раптом витратили менше, напевно, неважливо на яку кількість, і постає питання, а чия заслуга в даному випадку? Чи можливо преміювати працівників за результатами такої економії? Як визначити їхній вплив? А якщо це раптом тільки погода або тариф спричинили таку економію? Тобто саме механізм запропонований, він дає підстави на, скажімо, таких розрахунках визначити вплив кожного фактору. Безумовно, внаслідок застосування такого механізму буде підвищуватись професійний рівень людей, котрі відповідають за споживання енергії. У них виникає постійна зацікавленість вишукувати якісь такі, скажімо, можливо, навіть ізюмінки, інновації якісь, як скоротити споживання енергії. І внаслідок цього, звичайно, покращиться експлуатація будівель і систем. Ці працівники будуть слідкувати за станом мереж, за станом будівлі, будуть проводити певні роз'яснювальні заходи серед споживачів послуг в установі, скажімо, і того персоналу, котрий працює в установі, для того, щоб максимально ефективно використовувати енергію. І зрештою, через такий механізм, через таке стимулювання буде розвиватися матеріальна база закладів. На цьому у мене все. Дякую, що слухали. Так, у нас, мабуть, були питання, да? Як їх можу побачити? Немає питань. Можливо, у аудиторії є питання. Напишіть, будь ласка, які є, скажімо, не з'ясовані моменти, чи що вас може турбувати. Так, бачу. Так, стосовно першої виплати. Повернусь на секунду.
До передостаннього слайду, ви бачите, що положення затверджене 18 грудня 2018 року. Відповідно, воно діє з 2019 року. Наразі проведені обрахунки, визначений потенціал економії, а виплати відбудуться за результатами першого півріччя, уже, скажімо, по факту споживання енергії в 2019 році. При цьому, до речі, є такий момент, перший розрахунок, він буде, можливо, для кого там, скажімо, в окремих моментах і, ну, скажімо, застережливим таким. Чому? Тому що, уявіть собі, скільки років розпорядники коштів авансували постачальника енергоресурсів. І ось цей скритий аванс, він зараз вилізе. Він, звичайно, має бути нівельований в наступних періодах, уже якщо буде такий механізм використаний установою, відповідно, в неї зникає зацікавленість заганяти передоплату, тут скриту передоплату за енергію. Варто уже сьогодні використати ці гроші, ніж потім, скажімо, десь там, і як їми скористатися. Так, вони не можна сказати, що вони не за цільовим призначенням, абсолютно неможливо так говорити, але разом з тим, це гроші, які спрацювали не на користь установи, вони спрацювали на користь постачальника енергії. Тому ми вже бачимо, що потенціал економії є, і він відповідає нашим очікуванням, прогнозам. На який механізм буде? Стосовно застереження, стосовно... Чи буде питання у перевіряючих органів. Власне кажучи, якщо такий механізм буде базуватися, ось як саме на цьому слайді зображені нормативні акти, це якщо буде місцеве правило, відповідно будь-яких, власне, тут і не може бути якогось порушення, але варто описати як місцеве правило і застосовувати на підставі рішень виконкому і рішень ради. Тоді у перевіряючих органів питань ніяких не буде. До речі, мабуть, така думка, мабуть, з цього ми почнемо запроваджувати взагалі правила формування бюджету. От сьогодні кожен, ну, приблизно всі однаково розрахунки здійснюють, але якихось усталених правил, де почитати, як порахувати витрати на енергію. Хто як захотів, так і рахує, вибачте. Чи там витрати на оплату праці, чи витрати на поточне утримання. Хтось застосовує індекс інфляції, хтось іншими методами розрахунки проводить. А ось коли такі правила описані, вони є прозорими, чіткими, зрозумілими, то навіть людина нова, котра приходить у бюджетну сферу, вона може щось почитати. Я пам'ятаю, колись були такі, з радянського часу залишились червоні книжки, фінансування в галузі освіти, фінансування в галузі охорони здоров'я і так далі. Там були оці підходи описані. На сьогодні такої нормативної бази, на жаль, немає. Тому от якраз варто описати це і впроваджувати в практику. Так, ось ці нормативні акти, які згадані, питання щодо зразків положень чи рішень, ось за реквізитами цих документів абсолютно просто знайти, але ж, мабуть, варто і підвантажити, розіслати ці рішення виконкому і рішення ради, котрі прийняті в Житомирі, зробимо. Питання стосовно газу, тобто по закладам, які опалюються газом, планується аналогічно з централізованим опаленням? Власне, так. Почали з опалення. Чому? Тому що це, ну, по-перше, потенційно цікаво, тут найвищий, мабуть, буде потенціал економії, і з іншого боку, знову ж таки, мабуть, найскладніше. В перспективі встановлення базових рівнів споживання і природного газу, і води, і електрики, тобто на всі види енергоносіїв розповсюджувати такий механізм. Як пілотна апробація, це, звичайно, теплова енергія. О, ну, відповідно, да, на питання Юрія теж одночасно відповів стосовно води і електричної енергії. Чи обов'язково відкривати окремі рахунки на кожну установу?
як бути, якщо установа обслуговується централізованою бухгалтерією. Ну, відверто кажучи, оце найболючіше питання стосовно автономізації закладів, зокрема освіти. Я, власне, замріяв це, мабуть, років 16 назад, коли побачив, що немає абсолютно жодної зацікавленості у керівника закладу економити енергію будь-якого виду. Сталося це таким чином, що взимку проїжджаємо 7 годині вечора по району, бачу, школа, світиться вся школа. А директор школи, колишній вчитель історії мій, на наступний день зустрічаю його і питаю, а що у вас за свято відбувалося вчора в школі? Він каже, не було ніякого свята, чого ти так вирішив? Ну і пояснюю, що школа вся освітлювалась, таке враження, що щось відбувалося. Каже, там нічого не відбувалося, там все просто, прибиральниця прибирала кабінети. Ну, для чого, питаю, включати світло у всій школі? А відповідь була, щоб їй не було страшно. Тобто вона не може переходити з одного кабінету в інший, вмикати і вимикати. Відповідно, я йому запропонував економити ці ресурси і використовувати економію. На що він сказав, почекай, я ж тієї економії в глобальному бюджеті не побачу. Тому що, ну, не ведеться облік. От, хто не вірить, візьміть, будь ласка, навіть і сьогодні уточний кошторис, у кого централізована бухгалтерія в закладах освіти, отак пальцем в небо називається, візьміть будь-який заклад на ваш вибір і попросіть уточний кошторис у бухгалтерії чи у економіста, який кошторис установи на сьогоднішній день. Навряд чи хтось вам його покаже, бо після третьої, після десятої, тим більше довідки про внесення змін, ці показники порахувати складно. Відповідно, абсолютно точний облік – це коли установа має окремий рахунок. І в казначействі на обліку є кошторис. Хоча в умовах централізованої бухгалтерії, я ще раз повторюсь, можна вести, але це надто складно. Так, зрозумів, на рахунок зразків рішень. Не зовсім зрозумів запитання стосовно вільних підходів. Ну, але, власне кажучи, чим більше, скажімо, свободи дій для менеджменту, тим ефективніше вони будуть керувати своїми закладами. Це ми бачимо на прикладі Житомира. До речі, в 2015 році, ще задовго до виходу закону про освіту, були переведені садочки в першу чергу на окремі рахунки, а зрештою з 1 січня 2016 року і школи. І це вже керівник, він зрозумів, що він господар, справжній розпорядник, а не номінальний. Питання стосовно, як порахувати використання вугілля в школах. Дійсно, це питання складне досить, але нічого неможливого немає. В Житомирі твердопаливних, скажімо, є моменти стосовно використання твердого палива, і теж будемо розробляти механізми обліку і стимулювання за його використання. Поки що не готовий відповідати конкретно. Олександр, колега, да. Головне питання, як можна зменшувати видатки на енергоносії, якщо це захищена стаття бюджету. Насправді, дійсно, часто лунає це запитання, тому що, ну, така усталена практика, захищені статті не зменшуються. Ну, тоді, знову ж, зустрічне питання. А як стається так, що в процесі виконання бюджету ці гроші раптом перенаправляються на зарплату, на оплату харчування і так далі? Захищена стаття, для загального розуміння, вона називається захищеною так через те, що в разі скорочення загального обсягу бюджету, секвестрування так званого, саме ці статті не підлягають зменшенню. Тобто всі не першочергові, другорядні речі скорочуємо, а видатки на зарплату, видатки на енергію не скорочуємо. Але коли є обґрунтування, чому спожито менше і що це є реальна економія, перенаправляти можна, це не є ніяким порушенням. Головне – обґрунтування.
Питання дуже цікаве, да, теж стосовно винагороди за працю, да, напевно. Тобто запитують, що стимулювання за результатами економії приймається, але якщо проводяться роботи по формуванню енергозберігаючого мислення в закладі, то ніяких надбавок до зарплати не заплановано. Ну, очевидно, та людина за родом своєї діяльності відповідно до посадових обов'язків має це робити. Так? То, власне, винагорода її виражається в заробітній платі. З одного боку. З іншого боку, якщо, до речі, це абсолютно пов'язані речі, якщо ця людина формує ощадливе ставлення до використання ресурсів, відповідно, вона отримає в результаті свою фінансову винагороду через скорочення споживання. Дібров Юрій запитав, коли будуть такі методики розроблені і як, де можна їх отримати. Власне, така методика ось вона є. Наразі працює тільки для тепла. Мається на увазі, якщо в рішення про затвердження базових рівнів внести доповнення стосовно електричної енергії, води, природного газу, це буде працювати на весь обсяг енергетичних ресурсів. Чи будуть ще запитання? Гаразд. Дякуємо вам за активну участь у нашому вебінарі. Дякуємо пану Сергію за корисну інформацію для наших міст. Я думаю, що для енергоменеджерів та головних розпорядників коштів це стане в пригоді. Ще один інструмент, скажімо так, який вони можуть використати в своїй роботі. Для того, щоб стати більш ефективними, більшими господарниками в цій діяльності. Отже, підкреслю ще раз, що всі матеріали будуть вам надіслані на електронні адреси, які ви нам зареєстрували. Ми зараз допрацюємо ті матеріали, тобто все, що ви просили, ми спробуємо це зорганізувати. Також є запис вебінару, він також буде вам доступний. Якщо у вас будуть додаткові запитання, ми раді будемо їх отримати на контакти пана Сергія, які ви бачите, або ж на контакти асоціації. Дякуємо вам за активну участь. Гарного вам дня. Дякую всім. До побачення.